грандіозних планів до невтішної реальності. Проблема громадського транспорту все ще залишається актуальною у Чернівцях. Адже замість того, щоб їздити на комфортних та сучасних тролейбусах, чернівчани змушені пересуватись на старих та занедбаних. Тож чому виникли проблеми з оновленням тролейбусного автопарку та чи зможемо найближчим часом очікувати на зміни – деталі в матеріалі. Розробили програму розвитку автотранспорту. Сподівались отримати 50 нових тролейбусів у співпраці з Європейським інвестиційним банком і додатково планували купити ще 40 автобусів. Усе це – плани Чернівецької міської ради по модернізації автопарку громадського транспорту. Втім, із запланованого вдалося вивести на маршрути лише 5 автобусів. Відтак, нарікань у пасажирів на технічний стан, умови перевезень та інтервали руху громадського транспорту чимало. Впечатлення, що не людей возять, а свиней. Тролейбусы особенно. Двойка, четверка – это вообще убойные троллейбусы. 30 лет я их помню, когда они были новые. Теперь они до сих пор ездят латаные, перелатанные, перекрашенные. Хорошо, что никого еще не убило. А маршрутки тоже все ржавые. Маршрутки тоже ужасно. Ну, станом троллейбусов не дуже задоволена. Краще б закупити трошки нових, бо застарілі вже. Вони старші, напевно, ніж я. Старі тролейбуси треба міняти на нові, щоб були. То вже розвалюхи їдуть. У міській раді розповідають, що саме через повномасштабне вторгнення РФ в Україну значних коштів для відчутних та масштабних оновлень рухомого складу наразі немає. Капітальні видатки зараз обмежені. Державна казначейська служба не проводить нам такі видатки. Тобто оголосити тендер і купити тролейбус, умовно кажучи, чи автобус, ми зараз не можемо. Втім, у міськраді кажуть, що шукають шляхи вирішення існуючої проблеми. Одним зі способів оновлення тролейбусного парку вбачають у використанні зекономлених коштів внаслідок запроваджених раніше реформ у ЧТУ. Ми плануємо до кінця року перейти на безготівковий розрахунок. Що це нам дає можливість? Вже сьогодні ми бачимо тенденцію, і вже сьогодні тролейбусне управління оголосить тендер на придбання 6 бувших використання тролейбусів за власний кошт. Окрім цього, міський голова Роман Клічук під час прес-конференції зазначив, що існують наразі домовленості із декількома іноземними партнерами, внаслідок чого у Чернівцях додатково з'являться тролейбуси та автобуси. Вживаний, але якісний громадський транспорт для чернівців нададуть у якості допомоги з Франції, Німеччини та Чехії. Домовились з Ящевським містом за 2 тролейбуси, які вони нам передадуть. Є 2 автобуси, які мали вже виїхати з Мангайма. І 5 автобусів, які вже куплені, це місто Франції Мец. До слова, саме ініціатива співпраці з чеськими партнерами та її організація викликала суперечки між представниками міської ради та обласної військової адміністрації. Кожен почав тягнути ковдру на себе та персоніфіковувати заслуги за отримання 2 беушних тролейбусів з чеського міста. Чехи написали лист ще в квітні місяці про підтримку нашого міста. Чого вони написали військову адміністрацію, я не знаю. Але вони звернулися, що вони хочуть подарувати це нашому місту тролейбус. Військова адміністрація нам це не дала, тобто це 2 місяці чехи обзванювали і просили, щоб хтось приймав це допомогу. Відтак, в міській раді організували цей процес, наголошував мер. Натомість ці слова мера значно обурили Богдана Ковалюка, першого заступника голови обласної військової адміністрації. Своїм баченням ситуації він поділився у Фейсбук. Роман Клічук, не знаю, з яких причин, через некомпетентність чи з якихось інших мотивів, збрехав на прес-конференції. 21 квітня за ініціативи Чернівецької обласної військової адміністрації, за підтримки професіонала в цій галузі Віталія Якубєва, якого звільнили з КП Чернівецьке тролейбусне управління, було надіслано звернення до декількох міст Європи з проханням передати чернівцям тролейбуси. Ми могли розраховувати і на більшу кількість тролейбусів, якби Чернівецька міська рада не була б такою задріманою та проявляла ініціативу. Однак, незважаючи на суперечки представників влади, транспорту в Чернівцях досі немає. І причина, через яку тролейбуси не доставили – відсутність компанії, яка привезе їх в місто. Доставка одного вартує приблизно 3 тисячі євро. Кошти виділять з рахунку тролейбусного управління. Наразі оголосили про проведення тендеру. Тендер буде за скороченою процедурою. Ми думаємо, що протягом 2 тижнів визначиться переможець і зразу ж ми укладемо угоду на постачання цих тролейбусів.
І лише після цього чеські тролейбуси зможуть з'явитися на наших дорогах. За попередньою інформацією, курсуватимуть вони центральними маршрутами міста. До слова, наразі в Чернівцях загалом існує 11 тролейбусних маршрутів, де протягом зміни їздять до 50 одиниць транспорту, в той час, як потреба складає, 70. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.